Зараз ми не купуємо газ в агресора. Але для того, щоб впливати на європейську ціну, впливати на показники «Газпрому» і використовувати наш український газ як зброю України проти агресора, як завжди агресор використовував свій газ як зброю проти України, нам потрібно стати експортером газу. Зробити це можуть допомогти тільки стратегічні закордонні інвестори, в тому числі інвестори Сполучених Штатів Америки. Якщо ми як парламент в останній рік каденції, якщо наш уряд, який ми уповноважили для того, щоб він здійснював нашу політичну програму як парламента, не спроможеться оголосити конкурси на ліцензії та на СРП, і не спроможеться зробити так, щоб стратегічний американський та європейський інвестор прийшов на внутрішній ринок, ми не зможемо досягти повноцінної енергетичної незалежності. Тільки міжнародні корпорації, які прийдуть на видобуток, тільки міжнародні корпорації, які принесуть сюди їхні западні корпоративні стандарти, тільки міжнародні корпорації, які мають вплив на ухвалення рішень і в Брюсселі, і в своїх національних столицях, і у Вашингтоні, і тільки їх мільярди і мільярди інвестицій зможуть зробити так, що ми назавжди зліземо з російської газової голки.